Як проходить реформа освіти в Україні? Про це сьогодні у відзеркаленні з професором, доктором історичних наук, член кореспондентом Національної академії мистецтв України, заслуженим діячем мистецтв України, ректором Харківської державної академії культури Василем Шайком, вітаю вас, Василе Миколайовичу. Миколаїв. У вересні минулого року був прийнятий закон про освіту. Якщо я не помиляюся, ну вже можна казати про якісь результати, і мабуть. І про, про проблеми, з якими ви стикнулися. Отже, ваше враження як це працює? Ну, по-перше, будь-який закон повинен мати супровід підзаконні, підзаконні акти. акти. Тут так, жодного підзаконного акту поки що немає. І це безумовно гальмує імплементацію, угу. як модно сьогодні говорити, цього закону. Але закон 6 вересня дійсно вступив в дію офіційно. Він працює і зараз ми маємо перші можливості говорити про втілення цього закону навіть без цих підзаконних актів. Перш за все, можна говорити про те, що вища школа зараз дійсно налаштована на дуже серйозні реформи. Мова йде, скажімо, про автономізацію школи, автономність школи. З одного боку повинна бути фінансова. Певність в тому, що буде автономність. Ну так, безумовно, під будь-якою ідею, так а де ж гроші брати? Якщо вищий навчальний mm -hmm. заклад заробляє свої кошти, то в законі написано, що вони підлягають в розпорядженню цього вищого навчального закладу. На жаль, в цьому році цього не відбулося. Закон є, але він на цей рік не діє. Бо бюджетний кодекс і фінансовий план, як і було до того, поставив другою кишенією бюджету. Вищого навчального закладу спеціальний фонд. Uh -huh. Тобто можливості самостійно розпоряджатися ним, на жаль, немає. Так, а скільки залишається у вишах, у відсотках ці ну, кошти з А які вони ви всі в виможете... вишах залишаються, мова в тім, що вони повинні бути в розпорядженні вишів як додаткові uh -huh. кошти, uh -huh. але не як складова бюджету. I вони залишились, як і було складового бюджету. Uh -huh. Не хотілося б цього, але ми з порозумінням ставимось до того, що дуже складна ситуація. І тому безумовно те, що є заробітна плата і має може бути. те, що є стипендія, і має бути те, що є якась копійчина на комунальні послуги? Ну то добре, іншими заробляли б і доповнювали. Ну, ми так і робимо. Заробляємо і доповнюємо, бо другою кишені бюджету залишається спеціальний фонд. Тобто самостійно, з цієї точки зору фінансової можливості а кошти спеціального фонду на що можна витрачати, і взагалі яка там процедура? А так, як і будь-які державні кошти з дозволу, uh -huh. за можливістю. А там головним чином йде зарплата uh -huh. Uh -huh. співробітникам. Якісь основна маса йде на комунальні послуги, бо держава майже не має змоги дати. Ну і, можливо, там десь щось заплатити, якщо немає в загальному фонді на зарплату. І це робимо. Беремо звідти і платимо за зарплату. Тобто, це проблема, на жаль, не дуже реалізовується. Стосовно інших можливостей, так, вищі навчальні заклади отримали е, можливість складати навчальні плани самостійно, формувати перелік навчальних дисциплін самостійно. Це надзвичайно важлива проблема і непроста проблема, тому що, скажімо, якщо раніше був перелік спеціальних дисциплін. Угу. і... Викладачі, які його виконували, це більше десятка дисциплін, то тепер цього постійного переліку як обов'язкового не буде. І кожен вищий навчальний заклад буде думати, які дисципліни туди поставити. Безумовно, будуть ставити дисципліни, які будуть фундаментальні для формування даного фахівця, даної спеціальності. Mm -hmm. І ті, той обов'язковий перелік. Не буде обов'язково, то багато викладачів можуть не отримати навантаження у зв'язку з цим. Більше того, о, прийдеться думати про те, що 600 годин буде вводитися. Як обов'язково а не 900 викладачі. і більше. Ага. А на мистецьких спеціальних там і більше і 900 часто густо було, і було, тут прийдеться було. зменшувати mm. так. Ну звісно, зменшується кредит від 36 до 30, але це не вирішує проблему. Mm. Треба зменшувати. А якщо і ще перекос буде йти на спеціальній дисципліні, як того і слід, то це буде. Структуру по кількості, може, викладачі залишаться таким же складовим, а по якісному наповненню, це деякі кафедри суспільно, знавчі можуть не попасти під навантаження. Це проблема і дуже серйозна. Тобто, вирогідно і скорочення працівників? Про скорочення говорити важко, тому що. 600 годин вимагатиме додаткового складу штатного персоналу. Угу. У мене у вас було по 900 склад, так, а тепер тільки... буде 1200 двісті, uh -huh. на 1800, uh -huh. То треба додатковий склад. Uh -huh. Його не буде. Але перевантаження буде розподілятись більше на спеціальні дисципліни, дисципліни, які формують фахівця в даній uh -huh. галузі даної спеціальності. Безумовно, це проблема надзвичайно серйозна і вона стоїть перед цими вищими навчальними закладами. Раді отримали. Автономії в цьому відношенні, але тут є і клопіт. Зараз точиться боротьба, точаться суперечки. Будуть чи там, скажімо, ті дисципліни, які були раніше, чи вони будуть іншими, поки що переліку обов'язкових дисциплін немає. І це теж викликає питання, якщо будуть нав'язувати ну, знову перелік цього. Це щонайменше викликає питання, тому що е у учбу, навчальний рік він іде, так? І вже треба ж готуватися до нового навчального року. Тут є багато інших питань, які пов'язані з діяльністю навчального процесу, організацією навчального процесу, діяльністю в ході навчального процесу, виборів керівного складу. Мається на увазі, скажімо, в законі вказано, що не може. Керівний склад або дві посади отримувати одна людина в одному закладі. Мається на увазі, допустимо, проректор він зав кафедрою. Вважається, що кафедра це що тебе друга, так? Та, угу. друга адміністративна посада, угу. і не можна це робити. Це проблема, тому що кафедра не має відповідного м, фінансового підкріплення. Проректор має штатну угу. посаду, штатну. Оклад штатний заробітну плату, ректор теж, декан теж. А завідувач він професор, який на посаді завідувача, але отримує за те, перш за все, на 98%, що він виконує обов'язки професора чи доцента на кафедрі, навантаження має своє. Теж проблема надзвичайно серйозна. Надзвичайно серйозна проблема постала з докторантурою, аспірантурою. Так, так, науковці це науковці, тому що аспірантура, докторантура по проекту положення, проект існує зараз. Міняється все, аспірантура буде зовсім інші функціональні можливості мати на сьогодні. Мається на увазі. Що а це... що мається на увазі? Тому що ну з аспірантурою, я думаю, ну в усякому разі дотепер було все зрозуміло. Так це молоді науковці, які хочуть займатися наукою з тієї чи іншою спеціальністю, і ну і там все не зрозуміло. Але так. ж багато виходить новинок. не зовсім так. Багато так. новинок в руслі імплементації закону про вищу світу безумовно. Мовно, мається на увазі 4 роки навчання і обов'язкова освітня складова. Це буде перший рівень, останній освітній і перший науковий, доктор філософії на виході. І тут цілі реляції стосовно організації роботи в аспірантурі. Чотири роки і дуже серйозні десятки даються кредитів для виконання освітньої програми. Не буде тут можливості у багатьох, хто не пройшов аспірантури, виходити на захід. Причому ставиться жорстка обов'язкова е необхідність захисту до закінчення аспірантури, тоді це вважається успішним. Заочної аспірантури в державному розумінні Ді, немає. Вона може бути питати? тільки за рахунок фізичних або юридичних осіб. Угу. Продовження терміну аспірантури може бути, якщо людина з яких чинників, може об'єктивних, не впоралась, може бути продовження, але це вже буде не за державні кошти, а за кошти фізичної чи юридичної особи, подібне в докторантурі. І тут дуже серйозне навантаження іде програма. ну ви знаєте, що стосується е, заочної форми аспірантури, може тут і є якась логіка? Та так? ні, логіка тут є безумовно. Я з вами mm -hmm. згоден, бо все-таки наука потребує uh, так, з великих, це те, зусиль. що потрібно постійно бути, як то кажуть, взагалі заочна світа mm -hmm. потроху виходить із обігу. Mm -hmm. Вона і до цього витрим... не витримувала критики сучасності практики сучасності. А зараз в руслі нового закону, вона потроху йде. Ви візьміть ЗНО, незалежне mm -hmm. тестування. кожний рік здавати, як вступні іспити. Але ж людина, яка закінчила 20 рік. років тому, а може більше, вона не зможе на сучасному рівні здати ЗНО. Тобто заочне відділення, якщо воно буде підкріплюватися молоддю, а це явище рідкісне. Там розраховано було, що людина має досвід, її заочно треба тільки доповнити теоретичні свої надбання, і тому вона стане фахівцем. Це проблема. І заочне відділення, скоріш за все, буде виходити в онлайн на дистанційну освіту. Воно вже в цьому році в багатьох вузах мало великі потуги в прийнятті абітурієнтів. Це теж проблема якась ну мабуть, теж виправдано життям. Колись ну було... у вас у вас же величезний досвід. Скільки mm -hmm. ви вже працюєте ректором? Хоча б я ну, не кажу про те, що було uh, та, так більше 25 років, і у вас же величезний досвід. У вас є бачення, як можна вирішити це проблеми? Я знаю, що у четвер ви зустрічалися з новим міністром освіти. Uh, були ректори галузі цієї, і ну, мабуть, ви щоб Мінювалися так думками безумовно. Нам повезло в прямому розумінні, що нашим міністром стала людина, яка обіймає ще й посаду віце-прем'єра з гуманітарних питань. Угу. Це дає змогу сподіватися, що проблеми культурчного характера, культуричної мистецької освіти будуть вирішуватись більш ефективно. І дійсно людина знайшла, наш міністр знайшов можливість зустрітися з ректорами, а це всього 10 вищих навчальних закладів системи. Міністерства культури, ці заклади постійно є спроба взяти під дах Міністерства освіти. Ці потуги не залишилися, скажімо, за бортом вони продовжують атаку на те, щоб забрати ці вищі навчальні заклади. Було приємно, що Вячеслав Анатольович з порозумінням поставився, що ці заклади, які готують елітонації, нації, які мають невелику кількість. Ну, ми я для студентів. глядачів скажу це про Кириленко. Мова йде В'ячеслав Кириленко, тому ми не озвучили. прізвище. Так подумав, що нашому місто всі знають. <свісно> ну про всяк випадок. <свісно> так я розумію, що тут звичайно такі вищі навчальні заклади, як наші, де до тисячі, а може трошки більше стаціонара студентів. Викликають подив у багатьох. Є сьогодні гіантоманія: 10, ти тисяч, 15, 30. Дійсно потужні, треба створювати комплекси, як це за кордоном в багатьох випадках. Але такого роду, як наші заклади, вони переважно індивідуальні форми навчання і готують, так, ну, так. грубо говорячи, поштучний товар. Mm -hmm. Тобто, має набирає двох, трьох, чотирьох, ну п'ять чоловік на курс. І курірує його до завершення. Mm -hmm. Якщо більше набирати, то це буде халтура. То, це... Тобто майже індивідуальне навчання. Так, воно з другого курсу mm -hmm. фактично 90% mm -hmm. індивідуальне. Тут тобто мілкогруповий, так називаємо, і індивідуальні заняття. Плюс ансамблі, оркестри і таке інше. Тобто тут дуже складна проблема, і нас об'єднувати з ким це загубити просто навчальні заклади або передати туди, де нема специфіки. Ну от, і позиція Криленка з цього питання він палко підтримує те, що Щоб повинні залишитися у міністерстві так, повинні угу. залишитись угу. тут, і вони не повинні об'єднуватись, зливатись, оптимізуватись угу. з якимись іншими. Ну от подивіться, тут е, цікаві речі в новому. Проєкті положення, уже Кабмінівському проєкті положення про присвоєння вчених звань не ступенів, а вчених звань доцента і професора немає місця мистецтв. Культуричне мистецтво галузь залишилось поза бортом, дивовижно. Тому що там вказано хоча багато ж розбув про те, що культура, культура гине. Треба культура, рятувати мистецтва безумовно. Тим не там доктором <світ> доцентом може стати тільки особа за проектом, яка пройшла стажування за кордоном, яка має доктора філософії за плечима, яка має е, володіти чудовою іноземною мовою англійською, перш за все, з е, сертифікатом міжнародним бі 2 це високий рівень, немає цього сертифіката, значить, повинна пройти стажування не тільки за спеціальністю, а й стажування за кордоном за іноземною мовою. Це теж проблема. Людина повинна надрукувати в наукометричних міжнародних виданнях, які є наукометричними, надрукувати декілька статей різні там, де для ТНТ одна кількість, для професора друга, для вищого навчального закладу одна, а для наукового закладу інша. То це надзвичайно непростий непроста річ. Більше того, якщо у тебе мало науково праці, ти повинен мати монографію, скажімо, mm -hmm. на іноземній мові, видану за кордоном або десь в, в, в видавництві, яке має міжнародний характер. Ви знаєте, ну це все дуже серйозно. А може у результаті ми дійсно получимо, отримаємо ну такий фаховий професорсько доцентський склад. Ні, я з цим не згоден. Тому що обставини сьогоднішнього дня не дозволяють стати доцентом або професором, виходячи вже уже з названих uh -huh. параметрів, немає ні матеріальної основи під це, ні можливості реально, ні у вузів, ні у держави. То це затримає на, може, декілька років можливість отримати доцента і професора, професор, тільки доктор наук. Uh -huh. Не до, до, доктор філософії, само собою, а доктор наук. І плюс стажування, плюс видання, плюс знання іноземної мови це добре, це чудово. Але не може сьогодні мати така людина. Більше того, ви народна артистка. Як ви отримаєте цього професора? Ви що повинні писати кандидатську на доктора філософії, потім докторську. А даруйте дар Божий, який має народний артист, можуть не мати сотні докторів наук. Так, і це а як так же їм ші... бути? ну ви знаєте, знову ж таки, є творча особистість, а є науковець. Науковець може жодного разу не зможе заспівати так, як співає. Так, е... так тоді е... той співак <буз> ніколи не стане е... на... професором. А як... на одному навіщо бути професором? А в, в, в вищій школі поки що існує професор. Так, <буз> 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 І є е... рамки. І в, є... в принципі, якщо до студентства заходить так професор, так е... який ще і іма... ми. Е... Має таку практику, так, якого запрошують, який збирає зали. Так? Ну, це вже Він народний артист, mm -hmm. Арт так, так, Небесне, так. від Бога обдарований. Він зробив такий внесок. Mm -hmm. І що ж, йому, щоб отримати професора, треба було писати докторську Так, Особливо, дисутацію. якщо йде про культуру, а він же вчить. Так. А в вищій школі доцент, mm -hmm. професор, перш за все, має право. Навчати угу. розумієте, тут є ножиці Передавати і перекоси. досвід, так не так. знову це специфіка, практики, так? культури це практики. не врахована. Угу. Плюс ті поставлені Рубікони, які перетнути на сьогодні, можуть тільки одиниці. Може, ви і праві, що це приведе до чогось, але якщо за положенням в аспірантурі, в докторантурі повинні проходити стажування за кордоном, це добре, тоді ж держава повинна. Забезпечувати uh -huh. фінансово це стажування. Я, я, я тільки про це а хотіла сказати, кошти звідки? наскільки я знаю, так і, і публікація, так і стажування. Це воно що кошти. пови так це величезні кошти. І це це кошти. частіше е сплачує та людина, яка навчається. От воно чудово, все правильно. А як цього досягти на даному етапі? Це може привести до тому, що. Кадри почнуть виходити з вищої школи. Стара генерація піде, нова не підросте, і ми матимо величезний, скажімо, клопіт з вищою школою. Я розумію, що зараз гуляють думки багато в чому вґрунтовані, що дуже багато вищих навчальних закладів. Треба їх скоротити. Треба, мабуть, говорити не про скорочення, а про. Підвищення якості. У, вищої освіти. у мене наступне запитання, і в законі але, написано, ну, так, що безумовно. агенція забезпечення так, так, якості так, освіти. Так. Зараз про це говориться, mm -hmm. що з початку наступного навчального року вона повинна діяти. Це добре, це чудово. Агенція з колосальними функціями, повноваженнями, повноваженнями безумовно, і вона повинна діяти і забезпечувати це, але це не так просто, бо сьогодні можна втратити вищу школу і ніколи не поновити її. Десятки років на те, щоб вища школа існувала з школами науковими, науково-педагогічними, і якщо вони підуть, то потім можна ніколи до цього не повернутися. І друге, це ж скорочення кадрів раз, це е, звуження можливостей навчання в вищій освіті, в середній ланці два. І це молодь десь повинна йти тоді. Це тисячі, десятки тисяч сотні тисяч молодих людей не зможуть отримати доступу до освіти. А це ж ми готуємо все-таки гумус, це вища освіта ще нікого не зіпсувала. Так, вона тільки так, допомагала. Вона тільки... Додає, Ставити бар'єр про якість освіти і говорити про нього це нормально. Неякісні вищі навчальні заклади не повинні працювати. Але мова не повинна йти про кількісний підхід. Про якісний тут немає заперечень. А про кількісний, аби кількість була менша. Я думаю, що це не вихід із ситуації. Створювати умови, при яких вимагати якість і, може, з розширенням можливості навчання молоді. Це нормально. Молодь повинна мати вищу освіту. А взагалі, то як ви бачите, ну, як можна ну, підрахувати цю ефективність вишу і захопити справедливо такий підхід? Дуже просто. Практика вирішує дуже просто. Людина закінчила, має фах, уміння, навички, знання. Вона приходить на виходить в практику на роботу, вона повинна вміти знати те, і де і друге. І людина, коли заходить диплом дипломом, людина доводить, що вона вміє оце, знає оце, вона блискуче впоруться зі своїми можливостями. Ну, візьміть музикантів. Вони у нас всі роки, як вчаться, всі роки працюють фактично. Від середньої ланки спеціальної училища або коледжа mm -hmm. до музичної академії чи Академії культури, вони весь час вчаться і працюють, вони з практикою пов'язані. Вони постійно над собою працюють. Болонська декларація вимагала що? мобільності і самонавчання. Так ці фахівці працюють постійно, окрім того, що вони на лекціях, що вони в ансамблях, вони постійно індивідуально працюють над собою 3, 5, 7 годин, не менше. Тоді вони фахівці, і це природні. Вони в практику пов'язані постійно з практикою. Їм не треба перевчатись. Вони знають, коли вони приходять. Він прийшов в аудиторію. Дав концерт і видно, на якому рівні людина. Вона блискуча володіє. Він виховав молодь. Це показав... вже практика у дії. Так? Чому він не вирішується? І навчався? тут же дивіться, кожні зумів, два, два зумів, місяці, зробити. кожний семестр чи триместр вони виходять і дають концерт на публіку. Угу. Він семестр працював, він концерт дає. не працював, він вилітає. Він не може. Якщо він. Вступив і за якимсь чинником хтось попрохав його туди взяли. Він вилетить звідти досить швидко. Він ні в ансамблі, ні в оркестрі не зможе утриматись на рівні, тобто йому там немає місця. Він вийде в будь-якому випадку з ланки студентів. Е, ну я чомусь спрос... спитала вас про якість освіти. Ми вже згадували, що сьогодні, ну так, уряд наш націлений на те, щоб скоротити. Кількість вишів, і це, мабуть, є раціональне таке зерно у цьому. Але як порівняти? Так, все ж таки, я б хотіла почути вашу думку. Як порівняти один виш і другий? Оцей залишаємо, а цей не залишаємо. Чому? Це кількість працевлаштованих, це, це що може бути думаю, таким показником? Думаю, я буду повторювати те, що я говорив: це не кількісний підхід. Він заведе нас у топік. Одна комусь подобається цей заклад, іншому ні. Для одного роботодавця він авторитетний, для іншого ні. У кого який рівень, які підходи. Більше того, в працевлаштування, як ви говорите, да, це дуже серйозний фактор, вкладаємо кошти, вони повинні якось виправдовуватись, але державний сектор звужується. І розподіл робити все важче і технічному закладу, і гуманітарному закладу, і культуролочним мистецькому. І розподіл робити в державному секторі дуже важко сьогодні. Може вести тут мову про те, що повинні працювати на неньку Україну як державний сектор чи напівдержавний сектор. Треба думати над цим. А взагалі, як ви ставитеся до державного замовлення у вишах, це спрацьовує? за новим. Законом буде от ще в цьому році, 15-16 навчальному році, буде держзамовлення відсотків на 80 за таким напівконкурсом тендерним через міністерство. А на наступний рік планується вже з 16 17 навчального року. Планується, що там так, у вас найвищий бал, скажімо, 2000. тисячі. От на 2000 тисячі підуть державне державне замовлення. Найнижче з. Скажімо там, 1200 балів. Я говорю наприклад, орієнтовно, так, ага. наприклад. 1200 ага. балів. Вони вже не дотягують, бо більше місць немає. І в кого найвищий ага. бал за спеціальністю, тому дадуть держзамовлення. А в кого низький бал по ЗНО, по вступним іспитам, як це в мистецькій галузі, там же є два вступних іспити. Ну, так. Оця так. шкала, якщо не витримує, вони краще отримують тоді місце в вищому навчальному закладі. В один заклад є абітурієнти. Високої якості. Вони туди отдали держзамовлення, а інший держзамовлення не отримав. Рік не отримав, два не отримав, три він сам закриється. І не треба оптимізувати, не треба закривати. От якраз якісний Це підхід, є... некількісний. Він так, дасть змогу з'ясувати в конкурентній боротьбі хто краще. А абітурієнт визначатиме кому давати місце. І так новий закон і виписується. Справедливо. Угу. Там все виписано правильно, розраховано. Закон дійсно позитивний. Кращого закону, мабуть, і не було на сьогодні, але практика сьогоднішня і умови екстраполювати її, нашу практику на Європу, а умов у нас європейських, на жаль, сьогодні ще немає, ні матеріальних, ні інших, може призвести до перекосів до того, що ми вищу школу можемо знівечити, і незаслужено можемо знівечити, поспішивши виконати те чи інше положення даного закону чи да, якоїсь інструкції від законний акт до uh -huh. цього закону. Що стосується е, нарахування стипендій, принципи mm. підходу не змінилися, тому змінилися. що я читала багато так статей, змінилися були тому, різні це... положення, але uh -huh. перемогло те, що студенти отримують державну стипендію. І хто краще вчиться, тому більша стипендія буде. Але я так розумію, що на сьогодні важко говорити про кількісний підхід в даному uh -huh. випадку. Дали, держава дала якусь певну кількість на рік коштів. Вищий навчальний заклад дивиться. Ага, ми можемо 40 50 там 70 відсотків забезпечити і краще отримують. Інші ні. Раніше 4,5% всі отримали стипендію. Середній бал. Зараз краще отримують і буде, скоріш за все, оцінка кількісна за. Грошовими дотаціями, які буде давати держава, ви знаєте, я просто чому я питаю? Я натрапила на одну статтю, у котрій пропонувалося виходячи ще з матеріального положення родини, так це враховується. враховується. це, враховується безумовно. Ви розумієте. Ну, якщо людина вчиться е, чудово, вона отримує стипендію на автоматі. Якщо сирота, вона теж отримує її на автоматі. Якщо матеріальне становище низьке і вчиться на трійки, навряд чи ця дитина отримає стипендію. Хочеш отримати її, так ти ж працюй. Це ж не хлібна картка в будь-якому випадку давати тобі кошти. Ти повинна, чи ти повинен довести, що ти достойний. Дотації державної, значить ти повинен мати уміння, знання навички, тобто якість освіти. з перший показник в стипендіальному забезпеченні. Mm -hmm. Якщо вчишся кепською, не хочеш вчитися, байдикуєш, треба виходити з складу студентів, що і робиться, і замість тебе прийде той, хто за гроші вчиться свої. Він займе твоє місце, бо він відмінник. І тоді студенти приймають і, в принципі, рішення. Це головна задача студента навчатися. І, і там іде і, конкуренція і між тими, хто і, за комерційну основу вчиться, що? і тими, хто за державну. Не хоче вчитися на державній, позбавляється можливості, і той, хто за комерційну безкучу вчиться, хай він отримує цю дотацію. А якщо ставити за матеріальним сироти і ті угу. соціально е, не, не захищені захищ, державою, так. ті отримують стипендію, у них є свій ранг. Угу. А ті, які вчаться за державний кошт і не хочуть отрим... використати це, вони позбавляються такої можливості. Були великі сподівання, що все те, що відбувається на сході країни, закінчиться. Е... Чи буде ще наплив студентів зі сходу країни і звичаїв які як там? Якраз ми, ми на цій нараді mm. з віце-прем'єром, нашим міністром Кириленко В'ячеславо Анатолійовичем, я вже повторюю mm. завдяки вам. Якраз йшла розмова, перш за все, про допомогу Луганчанам, і дончанам, дончанам в цілому, Донбасу, Луганську, Донецьку. І студенти, які побажали е, вчитися, вони всі отримали можливість в вищих навчальних закладах: і Харкова, і Києва, і інших е, наших міст. Вони отримали таку можливість зі стипендією, з, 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 з гуртожитками. Викладачі, які пішли з ними разом, вони теж працевлаштовані, кого гуртожиток посилили, кому як допомогли, вони теж знайшли роботу і з своїми студентами переїхали. Це все вирішено. Проблем дуже багато було, болісних проблем, непростих проблем і політично, і економічно, але вони на сьогодні в основному вирішені. І до нас до сотні попало студентів, і в інші вищі навчальні заклади. Ми їм створюємо умови для того, щоб вони отримували на равних з тими, хто вчиться зараз, матеріальні, духовні можливості для отримання професії і втілення своїх в життя. Ну що ж, Василі Миколаєвичу, дякую вам. За таку суттєву розмову ми говорили про те, як проходить реформа освіти в Україні, і, зокрема, у Харкові, і з якими проблемами стикаються вищі, сподіваємося, що у цьому році все ж таки проблем у вишів поменшує, і студенти будуть отримувати якісну освіту. 15-го у нас день відкритих дверей в академії культури. Тож, Прошу всіх. Так, хто... це неділя, буквально так. Е, за день. Отже, е, професор доктор історичний Річних наук, член кореспондент Національної академії мистецтв України, заслужений діяч мистецтв України, ректор Харківської державної академії культури Василь Шойков був гостем від відзеркалення. Дякую за участь у програмі. Знім, Програму дякую. провела Олена Бараник. На все добре, до зустрічі. До зустрічі.